Моя мама потрапила в ДТП, вона у комі, потрібні гроші. Якщо ви бачите подібне повідомлення на сторінках друзів в інтернеті, будьте дуже обачні, аби не пійматися на гачок шахраїв. Вони можуть зламати ваш профіль і попросити ваших друзів про допомогу. Дехто, не з'ясувавши, перераховує аферистам десятки тисяч гривень. Як убезпечитися, розкажуть наші журналісти. Просто в секунду почав розриватись телефон. Стурбовані друзі чомусь її питали, чи можуть зарадити мамі. Так і з'ясувалося, що переполох здійняв допис, якого Ілона на своїй сторінці в соцмережі не публікувала. Ось воно – прохання про грошову допомогу на порятунок мами, яка нібито потрапила в ДТП. Моя мама в комі. Помогите спасти життя самого рідного мені чоловіка, срочний збір средств на операцію. На сторінці дівчини невідомі вже наповну переписувалися з готовими допомогти Ілоні в біді. Шахраї не розмінювалися на дрібноту, суми просили чималі – до 40 тисяч гривень. І перше повідомлення, яке я помітила, це було від моєї подруги Тані, яка написала: «Ілона, чи правда, що сталося з твоєю мамою?» Саме подруга Тетяни мало не віддала аферистам гроші, та їх виказала безграмотність. Була допущена помилка з буквою «І», вона написала «Скіну». Це мене збентежило, тому що Ілона пише правильно. Завжди ми з нею спілкуємося українською мовою. Ілона швидко зрозуміла, що її сторінку зламали і змогла попередити більшість друзів. Та зреагувати встигають не всі. Моя знайома перевела 22 тисячі гривень, але вона живе в Польщі. Через те, що вона за кордоном, їй важко добитися справедливості. У цьому разі оголошення шахраї дали вночі, коли людям просто незручно телефонувати тому, хто просить про допомогу. Але перевіряти інформацію треба обов'язково, щоб не стати жертвою. Перш за все, необхідно зупинитись, як я завжди кажу, да, і оцінити ситуацію. Чи могла бути мати в тому місці, да, чи міг мій друг розмістити таку інформацію, чи саме ці фото могли бути використані, да, відносно даної ситуації. Можливо, кажуть, що мати потрапила з моїм другом в автомобільну катастрофу, а я дивлюсь, що і авто такого мого друга немає. За минулий рік українська кіберполіція зафіксувала 30 тисяч звернень, пов'язаних з онлайн-шахрайствами. Ось що радять експерти, аби ви могли вберегти свої персональні дані. Якщо телефонують шахраї з невідомих номерів телефонів або пишуть з невідомих сторінок соціальної мережі, рекомендуємо перевірити вказані номери телефонів, соціальні мережі за допомогою пошуковиків в мережі інтернет. То ви зможете попередити шахрайство відносно вас. І додають, зловмисники часто діють із місць позбавлення волі, непідконтрольних територій, навіть із-за кордону. Вони можуть бути будь-де, де є інтернет. Наталія Пономаренко, Олена Орлова та Валерія Шапоренко. Деталі.